Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. У Мюнхені домінували песимізм і сумніви щодо ролі США в захисті Європи. Очевидно, такі настрої були зумовлені нещодавніми заявами Дональда Трампа, який заявив, що Європа сама має платити за свою безпеку і оборону, а хто не дотягує до відповідного рівня, того Америка захищати не буде і допомагати не буде. В Трампа є високі шанси виграти на виборах цього року президентських, отож в Європі не на жарт захвилювалися через заяви відповідного одіозного ексцентричного кандидата, який вже президентом Сполучених Штатів був. За даними Блумберга, на Мюнхенській безпековій конференції представники країн-членів НАТО в приватних кулуарних розмовах між собою обговорювали необхідність підготовки до можливого нападу Росії на одну із країн Європи на тлі таких сумнівів у ролі США в захисті Європи. Чи може Сполучені Штати дійсно вважатися, чи можуть вони вважатися надійним партнером, якщо Трамп стане президентом? Зокрема, та й на тлі вже теперішньої кризи, коли республіканці в Конгресі не голосують за лінію, скажімо так, президентської адміністрації Байдена, це теж уже вказує на те, що щось зламалося, скажімо так, у відносинах трансатлантичних між США і Європою, і ця тріщина може ставати все ширшою і суттєвішою. Тож в публікації Блумберга під заголовком «Союзники України моделюють світ, в якому США відступають, відходять», журналісти цього журналу зазначають, що члени НАТО тепер говорять у приватних, непублічних розмовах про те, що російський напад дуже ймовірний на одну з країн Європи в найближчі роки, і це вимагає вже негайної відповіді і підготовки, оскільки сумніви щодо ролі США, провідної ролі США, традиційної як захисника Європи, ці сумніви наростають. Отже, ця тривога стосовно Америки впливає на лінію поведінки європейських союзників і випливає вона з усвідомлення того, що вони перебувають в тому моменті, коли Росія лише нарощує свою агресивну риторику. Доказом цього є, зокрема, нещодавні заяви екс-президента Росії Медведєва. І Росія підбадьорена також своїми успіхами на полі бою. США в цей же час зменшують свою підтримку європейського регіону. Якщо не зменшують в моменті, то принаймні є така проекція в майбутнє, що вона може суттєво зменшитися, а самі європейські країни втрачали час і робили занадто мало для своєї підготовки до ймовірної російської агресії. Ось такий песимізм домінував у розмовах цими вихідними на Мюнхенській безпековій конференції. Можна назвати це не песимізмом, а просто таки, нарешті, прозрінням європейських лідерів і нормальним, практичним ставленням до реальності, коли вони побачили загрозу і нарешті почнуть до неї готуватися. Зрештою, на безпековій конференції в Мюнхені зібралися не лише політичні лідери, представники також і громадського суспільства, і також оборонних підприємств, які безпосередньо будуть залучені у виробництві зброї, боєприпасів і для арсеналів європейських країн, і для допомоги Україні так само. Всі вони висловлювали своє занепокоєння з приводу того моменту, в якому перебувають європейські країни в стані часткової готовності або ж неготовності до російського нападу, і з приводу нездатності США надати необхідні мільярди доларів фінансування Україні. Заяви, які лунали в Мюнхені, полягали в тому, що зараз розробляють різноманітні сценарії, як Україну підтримувати в разі того, коли американські політики так і не зберуться з рішенням, а Росія, власне, буде підбадьорена подібною нерішучістю Сполучених Штатів і буде готуватися до прямого нападу на союзника НАТО, аби перевірити, наскільки далі можна посунути цю червону лінію. І немає гарантій в тому, немає впевненості вже в Європі в тому, що якщо Сполучені Штати не вступляться, то Росія не будуть активніше діяти, то Росія не нападе, наприклад, на країну Балтії чи на Польщу і не спробує, власне, перевірити готовність Вашингтона брати участь безпосередньо у такому конфлікті. Отож, це, власне кажучи, публікація Блумберга про те, які настрої панують. Настрої настроями, але зрештою, власне кажучи, найбільш гарячий фронт активний зараз безпосередньо в Україні виник, і не йдеться зараз в даний момент про відкриття нових фронтів з боку Росії, чи то в Балтії, чи то в Польщі. Мова йде про те, аби підтримувати Україну якнайшвидше, і про це пише вже інше видання американське, газета The New York Times присвятила свою публікацію Великоавдіївці.
Вони написали про те, що після падіння Авдіївки, після відходу українських військ із Авдіївки, попереду наші війська чекають все нові, навіть важчі випробування. І після Авдіївки українським військам знадобиться новий рубіж оборони на дуже непростій місцевості, а Росія в той же час намагається нарощувати свою перевагу і тиснути далі.